Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Політика.ua». Гість нашого ефіру – голова Рахункової палати України Валерій Пацкан. Я вітаю вас в нашій студії. Зрозуміло, що говорити ми будемо про Рахункову палату, про її роботу, реформування і про ті результати, які вже маємо на сьогодні. Доброго дня всім. Ну, поки що про результати, за які б хотілося ще зарано говорити, але поговоримо. Ну, але вже є результати, так, навіть є певні резонанси навколо роботи. Ну, давайте спочатку поговоримо, що от йдучи на цю посаду, яку ви нещодавно очолили, власне, Рахункову палату, ви одразу заявили про те, що ви будете реформувати цей орган і навіть будете намагатися перезапустити. От практично днями було затверджено регламент, нову структуру. Про що йдеться і чи розпочався уже той етап реформування або перезапуску Рахункової палати? Однозначно, я завершив або призупинив свою діяльність як політика. Тобто мене зараз виключно цікавить бюджетні кошти, розвиток Рахункової палати. Дуже багато речей, які хочеться зробити. Вже є деякі результати, я на них зупинюсь. Так, буквально пару днів перед тим було затверджено структуру, нову, регламент Рахункової палати. І мене це дуже тішить, що ми даємо перезавантаження органу, який є один із найважливіших конституційних органів в частині моніторингу бюджетної та витратної частини, дохідної та витратної частини нашого бюджету. Що зроблено ще? От я не розумів, я думав, що мегасильний орган, коли прийшов, і там, напевно, всі процеси вже такі, які нам треба було лише досягати. Тобто створена система, вона працює, відлагоджений механізм. На жаль, система залишилась в 2000-х роках, трошки, може, більше, в частині інформатизації, кібербезпеки і процесів, які давали розвитку Рахункової палати. Але нічого, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, і ми готові йти вперед. За 4 місяці підписана угода з німецьким товариством GIZ, які профінансують для Рахункової палати два аспекти. Перший – це функціональну оцінку, які будуть проводити Національний аудиторський офіс Великої Британії. Мені дуже тішить, що саме Національний аудиторський офіс Великої Британії, який провів уже в 128 країнах світу такі функціональні оцінки, зараз буде працювати у нас. Тобто це професійна буде вже оцінка, так, аналіз, аудиторська? Так. За 22 роки не було жодного аудиту зовнішнього Рахункової палати. Я, приходячи на посаду, пообіцяв прозорість, доступність і що ми будемо діяти і працювати відповідно до міжнародних стандартів аудиту. Зараз це буде зроблено. До цієї групи будуть долучені аудитори з найвищого аудиторського офісу Німеччини і найвищого аудиторського офісу Польщі. Чому Польщі? Можна по-різному говорити, але трошки ментально ми близькі, а ще мене привабив той факт, що саме аудиторами Великої Британії колись проводився аудит найвищої ізби контролю, тобто аудиторського офісу, який працює у Польщі. Лише один чинник скажу чому, і яку я собі ставлю ціль і мету. Зараз, минулий рік, згідно опитувань в Польщі, найвищу довіру має католицька церква, на другому має найвища ізба контролю, тобто аудиторський офіс. Це такі амбітні плани на найближчі 6 років. Тобто у вас є орієнтири? Так, у мене є орієнтири, і мені дуже імпонує той факт, що один із радників голови Рахункової палати, найвищої ізби контролю Польщі, буде зараз працювати у мене радником на найближчий рік. Тобто, якщо ми говоримо про рух вперед, то його треба робити, а не зупинятися і стояти на місці. Ми перезавантажили зараз структуру, регламент, починаємо по-новому подавати звіти. Якщо коли ми прийшли, я кажу коли, тому що 15 березня відбулось перезавантаження Рахункової палати. Нові 9 членів, серед яких я, як голова Рахункової палати, то на наші перші звіти приходили головні спеціалісти або заступники керівників департаментів. За 4 місяці до нас приходять міністри до звіту, на звіт і заступники міністру, як мінімум, на саме заслуховування звіту. І вам вдалося це переломити? Так. А ми пояснювати почали, що приходьте, якщо ви хочете принести свої зауваження, якщо у вас є якісь своє бачення, що не так або не такий спосіб виклала Рахункова палата, приходьте, але приходьте до звіту. Під час звіту і після вже приходити не потрібно.
Вас почали боятись? Можна так сказати, якщо міністри вже почали ходити на засідання? Я дуже хочу, щоб нас почали поважати. Угу. Тому що ми є парламентським контролем, і народні депутати, голова Верховної Ради повинні знати, що в їх механізмом моніторингу державних коштів є Рахункова палата. Після нас аудит більше ніхто не проводить. Ми найвищим аудиторським офісом в цій державі, і угу. для мене найближчі роки буде показати, що ми є чесні, прозорі, і наші фахівці є фахові. З британці, які те, що я почав, це частина перша, яка буде завершена, я сподіваюся, до кінця жовтня. Друга частина – це буде дуже велика сума коштів для навчання наших аудиторів. Мені дуже імпонує, що… Тобто вам потрібні кваліфіковані кадри? У нас є кваліфіковані кадри, нам mm-hmm. треба підняти їх рівень і треба залучити нових кваліфікованих кадрів. Я вже зустрівся з 5 ректорами найвищих, які йдуть за градацію найвищі вузи, що готують спеціалістів для нашої спеціалізації, mm-hmm. скажімо так. Це аудитори. Які входять до кращих вищих України, так? Ми вже угу. з деякими підписали угоду, там з Шевченком, з Ірпінем, зараз знову навчального року з вересня підпишемо ще з трьома, щодо залучення молодих кадрів до нас. Ну, на сьогоднішній момент є вік 52 і плюс в Рахунковій палаті. Для мене завдання не втратити цей досвід, щоб наступним поколінням було передано максимально ефективно досвід і щоб наступні покоління вже були в процесах. Так, є багато чинників, факторів для того, щоб аудитори працювали. Ми будемо боротись за заробітну плату. Я не зволікаю. І... Тобто ви хочете ще й належний соціальний пакет надати? Тобто, щоб була престижна служба в Рахунковій палаті? Ну, якщо аудитор приходить на контрольний захід і перевіряє якусь інституцію, міністерство, державний орган, то mm-hmm. у нього заробітна плата, скажімо, складає 15 тисяч гривень, а людей, яких він перевіряє, то це сотні тисяч гривень, ну, я вважаю це неправильним. Я не кажу, що ми повинні, так само наші люди повинні отримати сотні тисяч, але ми повинні бути хоча б в ринкових умовах з приватними аудиторами або міжнародними аудиторськими компаніями. Тоді ми будемо мати ефективність, незалежність і наші звіти будуть такі. Я за це буду боротись, за кожного свого працівника і за те, щоби інституцію поважали і рахувались. От ви сказали ключову фразу, що, власне, головний контролюючий орган не перевіряли жодного разу. Тобто орган, який перевіряє, перевірці не піддавався. Це для... ви хочете зараз продемонструвати насправді, що є по факту? Тобто зафіксувати насправді, яка ситуація складається на сьогодні? Чи отримати нові стимули або нові інструменти для діяльності? Бо і перевірка дає ключові, одразу робиться акценти на ключових проблемах і з'являється тоді завдання їх вирішувати. Що згідно законів України про Рахункову палату, Верховна угу. Рада може раз в 3 роки наняти міжнародну інституцію, яку зараз ми запросили до нас, для проведення зовнішнього аудиту, зовнішнього оцінювання. Цього не відбували жодного разу. Угу. Я хочу це зробити виключно з 2 причин. Мене цікавить, в якій відповідності ми до міжнародних стандартів, які угу. наші процеси всередині, яка наша фаховість. І основне, я хочу, щоб британці разом з німцями і з поляками провели цю функціональну оцінку, а ми з цього отримали стратегію на найближчі 6 років. Тобто визначити спочатку систему координат, в яких знаходимося, і зрозуміти напрямок, в якому рухатись так. далі. Це більше все за все буде стосуватись не фінансових процесів, угу. хоча ми зараз так само проводимо фінансовий аудит внутрішній, для того, щоб перегорнути сторінку, сказати, що стільки було коштів потрачено або витрачено правомірно чи неправомірно, ефективно або неефективно попереднім складом, а найбільше це угу. функціональна оцінка, які будуть проводити британці. Ну, є стимул, тому що колись 22 роки вони провели в Польщі, і Польща стала зараз за декілька років стала другою по довір'ю суспільства в своїй державі.
Амбітні плани, досить амбітні плани. Ну, крім того, що є ще в ваших планах? От навіть знайомлячись з тим, що ви зараз і на Фейсбуці в себе розміщуєте, взагалі, от ваші плани, які ви озвучуєте, то ви хочете дійсно зробити цю інституцію прозорою, доступною і зрозумілою. І перейти навіть на електронне бюджетування і електронний документообіг. Це моє наступне завдання для того, щоб Україна зрозуміла, що моніторити державні фінанси – це добре. Це дуже добре. Але якщо кожен громадянин, для мене не існує, я не люблю таке словосполучення, як гроші платників податків. Для мене існує словосполучення гроші українців. Тому що кожен із нас, ви свої заробітні плати, я і всі решта платимо податки для того, щоб державні інституції працювали. Якщо ми перейдемо на формат електронного бюджету, то ми кожен буде бачити, скільки коштів витрачається на той чи інший садок. Прозоро чи не прозоро там приймає участь в ремонті або тендері та чи інша структура, в обслуговуванні, в наданні послуг. Це дасть змогу потім максимально ефективно використовувати кошти і заощадити левову частину коштів і переформатувати їх або в ті галузі, які для України в першу чергу необхідні, от, скажімо, там ті ж дороги, ми про них завжди говоримо, медицина, освіта, соціальна сфера. І це дасть змогу прозоріше бачити кошти і потім їх ефективно вкладати в соціальну сферу, в допомогу населенню. Електронний бюджет вже працює в маленькій країні Естонії, яка є поруч, далеко від нас. Я туди вже з'їздив, підписав міжнародну угоду з таким же органом, як у нас, з їхньою аудиторською палатою. Вони готові нам надавати фахівців в частині консультацій. Ознайомився, як працює електронний бюджет. Ну, 97% там виключно все йде через електронний бюджет. Тобто людина проплачує, бачить, нічого куди... Нічого не приховаєш? Я думаю, що ні. Нам, я не кажу, що це буде завтра, що це буде післязавтра, але нам до цього треба йти. Дуже мені приємно, що там, поспілкувавшись з урядом, там, перший віце-прем'єр Степан Іванович Кубів підтримує ідею. Зараз проговорюємо з прем'єр-міністром, з міністрами. Я розумію, що комусь цього вкрай не хочеться. Але вкрай не хочеться, хай в себе вдома особисте, а державне повинно бути державне. Всі ці елементи мають війти в стратегію діяльності Рахункової палати. І ви цю стратегію ви плануєте вже написати одразу після того, як буде зроблена зовнішня оцінка діяльності, після того з'явиться стратегія і на 6 років. Чому на 6 років? Тому що нас обрали згідно закону. На термін вашої діяльності? Можливо, воно буде на більше років. Ми будемо бачити від того, що яку нам дадуть оцінку наші колеги з Британії, з Німеччини та Польщі. Можливо, це буде деякі будуть короткі цілі на 3 роки, деякі будуть на 10 років. Я не готовий зараз про це говорити, що це буде саме на 6 років. Ну, як мінімум на 6 років ми повинні це зробити. Я хочу це презентувати вже до кінця цього року. Стратегії досі не було такої, я так розумію. Вона має з'явитися вперше. Так. Якщо ми знаємо, куди рухатись, якщо ми ставимо собі чинники, що от сьогодні потрібно зробити це, завтра це, тоді ми рухаємось і досягаємо якихось певних цілей. Хаотичний рух ніколи не давав позитивного результату. Ну, для того, щоб зробити більш ефективнішою, більш такою чіткою діяльність Рахункової палати, ви навіть хочете посилити кримінальну відповідальність за недопущення до певних документів або перешкоджання діяльності членів Рахункової палати. В Кримінальному кодексі, коли приймався закон про Рахункову палату, у 2015 році є норма статті щодо перешкоджання діям членам Рахункової палати. Ну, вона там є, і навіть лише адміністративна відповідальність, там навіть і кримінальна. Там є кримінальна. Але там так прописано, що ми хочемо вдосконалити. До речі, два дні назад ми приймали стратегію в регламент, у нас було ряд народних депутатів з бюджетного комітету, з комітету митної політики, податкової та митної політики. Вони готові нас підтримати. І про що ми говоримо? Стаття 8 закону України про Рахункову палату каже, що члени Рахункової палати повинні мати доступ до всіх баз даних, які створені з державного бюджету. А в нас зараз, мені здається, що хтось собі якісь бази даних деякі приватизував. Ну, в податковій одна, в митниці друга, там, Мінохорони третя, Міноборони четверта, казначейство за своїми правилами живе. Тобто немає єдиної бази даних? Так, для я хочу, щоб, коли аудитор приходив на захід контрольний, то він його не проводив 3-4 місяці, а проводив його 1,5-2 місяці.
Він буде мати доступ до всіх цифр. Ми кажемо, що ми не хочемо втручатись в жодну з баз даних. Давайте нам статус для службового користування під паролем, де кожен керівник структурного підрозділу, якому належать бази, буде знати, хто заходив. Ми будемо повідомляти, що на контрольний захід там виходять працівники, то контрольна група 5 чоловік. З їхніми персональними кодами вони будуть знати, хто заходив, для якого користування до цих баз даних. Це спростить роботу аудиторів і покаже прозорість цих процесів і швидше дасть можливість охопити і написати звіт, презентувати вже звіт по тому чи іншому міністерству або відносному. Чи можна сказати, що всі оці плани і завдання, які з'явилися на сьогодні перед вами, які ви вже для себе поставили, чи вони виникли на тлі того, що діється на сьогодні? Адже є перші вже перевірки зроблені вже за вашого керівництва і є навіть перші резонанси. Я хочу всім повідомити, щоб зрозуміли мене правильно. Ми діємо за старим планом перевірок, який був затверджений попереднім складом. Ми тільки зараз відкоригували друге півріччя, внесли суспільно-резонансних значущих подій, які зараз є в суспільстві, обговорюються, до перевірок за запитами народних депутатів. Як відбувається сама структура побудови плану перевірок? До нас можуть звернутися народні депутати. Ми розглядаємо у себе на засіданні доцільність чи недоцільність проведення такої перевірки. Ну, наприклад, якщо там в цій програмі було витрачено 10 мільйонів, і у нас є паралельний запит від інших народних депутатів, де можна перевірити 300-400 мільйонів, то краще перевірити там, де є більше коштів, тому що ймовірність неефективного використання там буде більше. Хоча не відкладаємо і малі точкові програми, тому що їх так само потрібно перевіряти. Або за запитом фракції. Фракція, яка є в парламенті, може до нас звернутися, і ми повинні включити до позапланової перевірки той чи інший контрольний захід. В основному всі перевірки проводяться планово. Попередньо визначаються їх послідовність, терміни. Це все, що ми зараз працюємо. Вибачте, будь ласка, це все нам було заплановано. Ми лише зараз озвучуємо його правильно і не причісуємо жодних звітів, і не заговорюємо жодних фактів. А раніше причісували? Я не буду давати оцінку. Функціональна оцінка і аудит дасть відповіді на дуже багато запитань. Не хочу нікого звинувачувати. Я юрист. Я правовик, я кандидат юридичних наук. І оцінку, останню крапку ставить завжди суд. От я так живу. Але не боротись і не йти впереді цих процесів я не можу. Я хочу, щоб ця інституція була вагомою і допомагала українцям бачити, як використовуються їх кошти. Наскільки важливо обійти плани, які складаються, і проводити оперативні перевірки для Рахункової палати? Чи ви запровадите таку практику, і чи вона вже зараз існує? Оперативні перевірки, ну, наприклад, якщо є певний резонанс або необхідність перевірити той чи інший орган, наскільки у нас є парламент, він нам допомагає ідеально. Депутати, коли бачать якусь резонансну подію, одразу починають писати. Як було, наприклад, з перевіркою... А ви маєте реагувати на Як, наприклад, з перевіркою щодо НАК «Нафтогазу» у частині премій. Звернулись депутати, ми розглянули в себе на засіданні і включили до плану перевірки на наступний період. Тобто «Нафтогаз» є вже у планах, так, і ви будете його перевіряти? Так, на наступний півріччя, я думаю, що ми розпочнемо його там вже з наступного місяця. Але дивіться, от дійсно, Рахункова палата якось до останнього часу працювала досить тихо. Ми розуміли, що вона є, що вона, напевно, діє і щось робить, але що робить, як відбувається, ми практично не чули. Одразу з вашим приходом з'явився резонанс, наприклад, навколо Міністерства охорони здоров'я після того, як була здійснена перевірка. Наскільки дійсно ці перевірки мають бути відкритими, окрім тієї інформації, що, напевно, може складати або державну таємницю, або обмежений доступ? Всі повинні бути відкритими і всі повинні бути в публічному доступі. Ми зараз працюємо над тим, щоб створити новий сайт, вже завершується розробка, нові стандарти, новий брендбук Рахункової палати, нову візуалізацію. І на нашому сайті будуть виключно всі контрольні заходи, всі звіти контрольних заходів, які ми перевіряли. І результати, які так, були. Окрім тих, що мають графу «цілком таємно». Там, де є державна таємниця, ми цього не можемо озвучувати
І ну, це речі, які є правильні. Ну, давайте про ті перевірки, які ви вже запланували провести. Наскільки я знаю, там є якраз і той орган, який, можливо, володіє державною таємницею. Я зараз про Міністерство оборони. Він є в подальших планах перевірки у вас на найближчим часом? Не всі програми Міністерства оборони є секретними. Закритими, так. Угу. Є закритими ті програми, де що стосується закупівлі військової техніки, або розробки нових стандартів озброєння. Це закриті програми. Але, наприклад, ми провели контрольний захід по, скажімо, останній по Міністерству оборони, це був по закупівлі житла для військовослужбовців. Цифри різні, але мені імпонує, що є реакція. От ми провели контрольний захід, показали, що 1,2 мільярда було заплановано на програму закупівлі житла для військовослужбовців, використано рівно половину, решта половина була для винайму житла передбачена. Показали на деякі недоліки, наприклад, ну не можна купляти для офіцера квартиру за 100-200 кілометрів від військової частини. Яка буде боєздатність цього офіцера, як він буде потім жити з сім'єю? Наш же основний чинник – це для держави сім'я і людина. Як він буде себе розвивати, як він буде над собою працювати. Ми показали на ці речі, і мені імпонує, що вже міністром було дано доручення, розроблена програма військових містечок, які є на кшталт американського стандарту, колишнього радянського стандарту. І зараз розробляється нова програма по будівництву для військовослужбовців житла. Ми ж показали, от є ряд земельних ділянок. Так, ми розуміємо, що є перепони з боку місцевих органів влади. Але якщо це повинно працювати для обороноздатності держави, то ніхто не має права на це впливати. Ні громада, ні будь-яка міська влада чи рада. Вони повинні працювати, а не лише кричати, що ми боремося і допомагаємо нашим військовим. Дійсно, досить важливо, щоб перевірка не заради перевірки проводилася, не була формальною, а щоб мала певні наслідки і робилися висновки певні. І тут дуже важливо, якщо говорити саме про контекст ваших наступних перевірок, то дороги – це біда України. І я так розумію, що саме стан доріг і стан, як вони ремонтуються, за який кошт, наскільки ефективно витрачаються гроші, це якраз в планах ваших подальших перевірок. Коли керівник «Укравтодору» презентував на Кабміні програму будівництва доріг, прем'єр оголосив це роком доріг, то вони там сказали, що в нас є 5 рівнів перевірки підрядників. Я вставив і скажу, що ні, є 6 рівнів, тому що останнім рівнем буде це Рахункова палата. І тоді, прем'єр, я прошу вас включитись інтенсивно в перевірки доріг. Звичайно, включимось. Ми вже є в контрольних заходах на наступне півріччя, відповідальна за цей контрольний захід члена Рахункової палати Іванова Ірина Миколаївна. Вона склала програму, вибрала 3 області, де одна з областей, де найбільше є витрачено коштів, друга з областей, це Дніпропетровська, друга з областей, це Хмельницька, де є непорозумілі відносини з підрядчиком. Тобто ви почали з проблемних. Да, де підрядчик хоче монополізувати всю область. І третя Закарпатська, це там, де є розпорошення дуже багато на малі дороги, а не робиться виключно великих магістралей. Це її складний графік перевірок, хоча можуть прив'язати мені до Закарпаття. Я знаю, що вже до нас звернувся губернатор, що перевірте Кабмін. Обов'язково перевіримо Кабмін. І досить коротко, оскільки маємо завершити, наскільки вам потрібна дійсно допомога або співпраця з правоохоронними органами? Дуже необхідно, тому що є ряд звітів, які вже ми направили до НАБУ, Національної поліції, і я чекаю на зворотній зв'язок. Я буду ініціювати знову зустрічі з правоохоронцями, тому що кожен з них повинен бути зацікавлений і в наших матеріалах, і ми зацікавлені так само в реалізації наших матеріалів, щоб був зворотній зв'язок. От, щоб мені відповіло, НАБУ або поліція, порушена або не порушена справа? Чому не порушена? Можливо, там якісь є недоліки в наших звітах. Я готовий їх виправляти. Ми не говоримо, що лише так, як ми нав'язуємо. Але покажіть, не чекайте, не замовчуйте. Дайте зворотні зв'язок. Будемо ініціювати зустріч з правоохоронцями, буквально зі всіма,
І я готовий комунікувати, готовий бути відкритим, запрошувати до себе в Рахункову палату, робити колегію по цьому, зустрічатися з нашими членами Рахункової палати, щоб були наслідки. От те, що я вам назвав по Міноборони, так, ми так само передали матеріали, але навіть не чекаючи порушення чи не порушення цих карних справ, вже є певна реакція. Мене тішить, що відповів міністр, хто би там як не говорив, але що ми вже розробляємо програму, там, скажімо, був звільнений одеський представник, який займався в цій частині, і йде інша реакція по інших представниках Міноборони. Тобто мають бути дійсно результати і розуміння того, що невідворотність покарання. Це важливо, скільки тоді... Кінцевий результат завжди повинен бути. Якщо немає кінцевого результату, тоді це просто політика і балаканина. Процес заради процесу. Валерій Пацкан, голова Рахункової палати України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, що знайшли час у своєму графіку і завітали до нашої студії. І дякую глядачам за увагу. Дякую, що нас дивитесь і нам довіряєте. Зустрінемось. Дякую.